Кількість інфікованих в Україні перевищила 4 тисячі. На в'їздах до Києва посилено контроль. Повернення з полону перший етап обміну бранцями відбувся на КПВВ «Майорське». 2,5 тисячі смертей за добу. Трамп вважає, що США подолали пік епідемії. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Україна повернула 9 полонених з так званої ДНР. Обмін кілька годин тому відбувся на КПВВ «Майорське» неподалік окупованої Горлівки. Серед звільнених, зокрема, військовослужбовець ЗСУ Віктор Шайдов, який потрапив у полон 2019 року. Про це повідомила український омбудсмен Людмила Денісова. За її словами, це перший етап сьогоднішнього обміну. 10 бранців мають передати з окупованої Луганщини впродовж дня. Через загальнодержавний карантин звільнені після повернення до столиці підуть на обов'язкову 2-тижневу обсервацію. На фронті минулої доби російські окупанти тричі атакували позиції ООС. Гатили з гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися українські позиції неподалік Попасної, Кримського на Луганщині та Водяного на півдні Донеччини. Минулося без втрат серед українських захисників. За останні 24 години в Україні виявлено 397 нових випадків інфікування COVID-19. За добу 8 осіб померли. Такі оновлені дані Міністерства охорони здоров'я. Загальна кількість хворих в Україні – 4161 особа. Серед летальних випадків майже 90% – це люди від 50 років. Серед майже 1500 пацієнтів до апарата штучної вентиляції легень підключено 72 людини. Найбільша кількість хворих – понад 600 у Києві та Чернівецькій області. Найнижчі показники в Луганській, Чернігівській та Донецькій областях. Захворіла на COVID-19 за останню добу 397 осіб. Із них 29 дітей та 104 медичних працівника. Госпіталізовано 87 осіб, із них троє дітей та 12 медичних працівників. Ми домовились про телеміст між китайськими лікарями та українськими лікарями. Зараз ми вибудовуємо формат цього телемісту. Наше завдання, щоб до цього телемісту для обміну досвідом були залучені якомога більше наших лікарів. Менш ніж за годину депутати Верховної Ради мають зібратися на позачергове засідання. На порядку денному внесення змін до регламенту. Зокрема, пропонують застосовувати особливу процедуру для розгляду в другому читанні законопроєктів, до яких внесено більше 500 пропозицій і поправок. Так званого закону про банки у планах роботи немає. Останнє позачергове засідання відбулося 13 квітня. Парламентарі затвердили зміни до державного бюджету та створили фонд протидії епідемії. Відсьогодні на в'їздах до столиці у пасажирів та водіїв вимірюватимуть температуру, повідомили у КМДА. Перевірятимуть автівки, в яких три або більше особи, включно із водієм. Якщо температура понад 37,5, людину тестуватимуть на коронавірус та відправлятимуть на самоізоляцію. А якщо понад 38, викликатимуть швидку для ушпиталення. Повноцінно пункти пропуску запрацюють з 13-ї години. Доти температуру вимірюватимуть лише пасажирам автобусів. Перелік місць, де будуть КПП, можна знайти на сайті КМДА. Збитки від пожежі у Чорнобильській зоні оцінюють щонайменше у 145 мільйонів гривень. За останніми даними, в осередках, уражених вогнем, ще триває тління. Втім, відкритого полум'я, за повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, у зоні відчуження помічено не було. До гасіння залучено понад 5000 людей і 124 одиниці спецтранспорту, в тому числі 2 гелікоптери. Радіаційний фон не перевищує норми, втім, у МОЗі закликають киян та мешканців області, які мають хронічні захворювання, про всяк випадок не виходити з дому без нагальної потреби.
Шеренга номер один. Так медики поміж собою називають 30 лікарів-добровольців обласної лікарні імені Мечникова, що у Дніпрі. Вже сьому добу ці люди живуть у медзакладі. А все через те, що у відділенні інтенсивної терапії лікують пацієнтку з діагнозом COVID-19. Увесь персонал, який контактував із хворою, вирішив піти на самоізоляцію, щоб не наражати на небезпеку знайомих та рідних. Про лікарський карантин. Далі Олена Мендалюк. Червоні сліди від захисних окулярів та респіратора. Це світлини лікарів обласної лікарні імені Мечникова. Медики кажуть, під спецкостюмами не видно, як по тілу тече піт, ніби у сауні. В такому вигляді вони залишають спецбокс, де проходить лікування пацієнтка з коронавірусом. Страх? Ну, ні, я би не сказала. Першу ніч я працювала 8 годин. И, ну, был какой-то дискомфорт, но это прежде всего человек, он не виноват, что он заболел. Наталія – лікар-анестезіолог. Уже сьому добу практично живе у лікарні. Каже, тільки на до них доправили пацієнта з коронавірусом, вирішила самоізолюватися, аби не заразити рідних та знайомих. Пошла в групу, не задумувалась. Ну, є, були сумніння, у мене є маленький ребенок. Ну, ребенок в надежних руках. Вот. Поэтому никаких сомнений, мы должны с этим бороться, должны победить. Борються з коронавірусом у відділенні інтенсивної терапії. Корпус розділений на так звану зону зараження, де лікують хворих, та чисто, де медики відпочивають, перевдягаються та ведуть адміністративну роботу. Безпека тут понад усе. Між собою медики спілкуються за допомогою рації. Із інфікованої зони не можна виносити жодного предмета. На 13 давлення 110,70. Частота сердечних сокращений 62, ЧД-22, температура 36,9, сатурация 98, как принято. Плюс все листы назначения, они дублируются. Один находится здесь, точно такой находится в зоне. Даже обычная электрокардиограмма, записанная пациентом, производится фотография, пересылается нам, и мы смотрим только в электронном виде. У такому карантинному режимі вже сьому добу живуть 30 лікарів-добровольців. Анестезіологи, медсестри, асистенти та технічний персонал працюють у три зміни. На відпочинок є лише кілька годин. Наші доктори майже все час знаходяться возле больних людей, щоб вовремя оказати їм допомогу. Симптоматика совершенно друга, ніж при звичайних пневмоніях. Чоловік може чувствувати себе нормально, через 5 хвилин дати приступ. Удуще при самих-самих маленьких движеннях. Тотальна безпека та жорстка дисципліна – це чи не головні правила для медиків обласної лікарні імені Мечникова. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. За кордоном від COVID-19 одужав ще один українець. Про це повідомили в МЗС. На тепер кількість наших земляків за кордоном, які здолали недугу, становить 26 людей. Померли від коронавірусу 6 українців, 4 в Італії та по одному у Франції та США. По допомогу до Міністерства закордонних справ звернулися майже 16 тисяч українців. Німеччина починає ослаблювати карантинні обмеження. Про це повідомила канцлерка Ангела Меркель. З наступного тижня відновлять роботу магазини площею до 800 квадратних метрів, а також точки продажу авто, велосипедів та книжок. Школи відкриють на початку травня, а от масові заходи заборонені до кінця літа. В Італії вже другий тиждень знижується кількість пацієнтів у реанімації, зменшилося і число інфікованих. Напередодні уряд також частково зняв карантинні обмеження. У Франції кількість померлих від COVID-19 уже більше як 17 тисяч осіб, у Великій Британії понад 12 тисяч. Загалом у світі вже більше як 2 мільйони інфікованих, чверть із них у Сполучених Штатах. Там померли понад 30 тисяч людей. І поки низка країн ЄС послаблюють обмежувальні заходи, Єврокомісія оприлюднила стратегію для країн-членів, як саме знімати карантинні обмеження. Політики наполягають, що діяти треба поступово і узгоджено. Олена Абрамович продовжить тему. Після місячного карантину у двері початкових шкіл у Данії знову відчинені для школярів. Щоправда, запрацювали не всі навчальні заклади. Половина з них мають відкритися з понеділка.
Ми розташували столи за 2 метри один від одного. Маємо мило, антисептики усюди. На підлозі розклеїли позначки з 2-метровим інтервалом, щоб діти розуміли, яка це дистанція. Також встановили блокувальні системи, аби двері в класах завжди були відчинені і школяри не чіпали зайвий раз двірні ручки. Учні старшої та середньої школи повернуться до класів лише з 10 травня. Почали з менших, аби батьки могли спокійніше працювати з дому. Статистика демонструє, що епідемія під контролем. Лінія кривої продовжує залишатися нижче рівня максимальної потужності системи охорони здоров'я. Тим часом у Фінляндії зняли обмеження на в'їзд та виїзд з регіону Усіма, який певний час був ізольованим. Це була єдина зона у середині країни з обмеженим пересуванням. Решта заходів, як от закриті навчальні заклади, ресторани, заборона на масові зібрання, триватимуть до 31 травня. Уряд, попри все, наполегливо рекомендує уникати зайвих подорожей, зокрема й різноманітних поїздок у середині нашої країни. Чехія вже оголосила детальний план скасування карантину у 5 етапів. З понеділка запрацюють фермерські ярмарки, ремісничі майстерні та автосалони. Ще за тиждень дозволять весілля до 10 осіб та тренування для професійних спортсменів. І відкриють невеликі магазини. 11 травня ми пропонуємо відкрити магазини площею до 1000 квадратних метрів, якщо вони не містяться у торговельних центрах на понад 5000 метрів квадратних. Також відкриваємо автошколи, тренажерні зали, фітнес-центр. Три без роздягалень. І вже з 8 червня чеська влада планує майже повністю скасувати карантин за винятком масових заходів. Тим часом в Єврокомісії нарешті склали та оприлюднили стратегію для країн-членів ЄС, як виходити з карантину. Ми рекомендуємо поступовий підхід. Ефект від кожного рішення треба пильно моніторити. Захворюваність зростає чи її рівень залишається стабільним? Брюссель рекомендує 3 головні умови. По-перше, перед скасуванням карантину має спостерігатися значне і тривале зниження випадків захворювання. По-друге, система охорони здоров'я країни повинна мати резерв на випадок нового сплеску. І остання та не менш важлива умова – країни мають бути здатні спочатку провести масштабні тестування, аби бачити реальну картину. Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини Європейський бюро телеканалу «Інтер». США подолали пік зараження коронавірусом, вважає президент Дональд Трамп. Нині у Сполучених Штатах понад 600 тисяч інфікованих. За добу станом на вечір середи померло майже 2,5 тисячі людей. Кого президент Трамп вважає відповідальним за розповсюдження епідемії, розповість Світлана Чернецька. Так у Нью-Йорку приймають медсестер із інших штатів. Півсотні медичного персоналу із усієї країни приїхали допомогти найбільш постраждалому регіону. Додаткові руки тут необхідні. У штаті Нью-Йорк вже понад 10 тисяч загиблих. У моєму місті медсестрам скоротили зміни. Лікарні не порожні, звісно, але роботи мало. Тож я щаслива допомогти медсестрам і, звісно, пацієнтам. Загалом у США 26 тисяч смертей від коронавірусу, а інфікованих понад 500 000. Обидва показники найвищі у світі. Тим часом президент Трамп знайшов винуватця розповсюдження епідемії. Мовляв, Всесвітня організація охорони здоров'я надто пізно відправила експертів до Китаю і посприяла у приховуванні правди щодо масштабів інфікування. Світ розраховує, що ВООЗ працюватиме з країнами і вчасно надаватиме точну інформацію щодо міжнародних загроз здоров'ю. ВООЗ не виконала свій головний обов'язок і за це має відповісти. По всьому світу ми бачимо жахливі смерті та економічне спустошення, тому що ті, хто мав захищати нас, не впоралися зі своїм завданням. Тож Трамп вирішив заморозити фінансування Організації охорони здоров'я. Для ВООЗ це означає позбутися найбільшого донора. Внесок США становить 15% бюджету організації. Там наразі не коментують шокуючу заяву американського президента. А у Китаї, де розпочався спалах пандемії, роботу ВООЗ назвали незамінною. Рішення США підірве можливості ВООЗ та надасть шкоди у глобальній співпраці у боротьбі з епідемією. Це вплине на кожну країну світу, у тому числі і США. Розкритикували рішення Трампа і в Організації Об'єднаних Націй, і в Євросоюзі. Небезпечним кроком замороження фінансування назвав засновник Microsoft Білл Гейтс. Його благочинна фундація – друга після США за розміром внесків до ВООЗ. Сам очільник Білого Дому каже, перегляне рішення за 2-3 місяці після ретельного розслідування діяльності Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, телеканал Інтер. Влада Нью-Йорка витратить 175 мільйонів доларів на допомогу нужденним. Про ініціативу розповів мер міста Білл де Блазіо. Міськрада найняла 11 тисяч водіїв, доставки і таксистів, які втратили роботу через карантин. Вони доправлятимуть їжу із супермаркетів тим, хто не може вийти з дому, людям з обмеженими можливостями та безхатькам. Їх у місті понад 70 тисяч. Водії отримуватимуть 15 доларів на годину, супермаркети забезпечать їх засобами персонального захисту. Нью-Йорк опинився у осередку епідемії коронавірусу. Там майже половина інфікованих від загальної кількості у США. Більш як 10 тисяч людей померли. У Польщі хочуть скасувати вибори президента через епідемію коронавірусу. Відповідний законопроєкт подали депутати керівної партії «Право і справедливість» та їхні союзники з поліцили «Порозуміння». Волевиявлення за нового главу держави мало відбутися 10 травня, але парламентарі наполягають, що в країні необхідно зберегти стабільність. Тому пропонують продовжити термін повноважень чинного президента з 5 до 7 років. Нині країну очолює Анджей Дуда. Наприкінці березня у Польщі відбулися довибори до парламенту. Попри додаткові заходи безпеки, кілька членів виборчої комісії відмовилися працювати. Болівійці вдаються до народної медицини для профілактики коронавірусу. На ринку в містечку Ель-Альто встановили намети, де всіх охочих обробляють парою із трав'яної настоянки. Одночасно виходить і дезінфекція, і інгаляція. Серед основних інгредієнтів – суміші евкаліпт, ромашка та кілька місцевих рослин, які збирають у горах. Нетрадиційна медицина популярна в Болівії, але так проводять саме профілактику, а не терапію. Ефективність трави проти коронавірусу досі не встановлена. Наразі у Болівії майже 400 підтверджених випадків COVID-19. У Нідерландах концертний зал замість учасників Євробачення-2020 прийматиме хворих на коронавірус. Імпровізований шпиталь відкриють вже за кілька днів. У такий спосіб хочуть уникнути розвитку італійського сценарію, коли хворих не було куди класти. Нині залу ще переобладнують, але вже встановили 80 лікарняних ліжок. За розрахунками, госпіталь уміщуватиме до 680 пацієнтів з легким перебігом ковіду. Нагадаю, пісенний конкурс Євробачення планували провести у Роттердамі, утім перенесли на наступний рік через пандемію коронавірусу. Хоча Роттердамський концертний зал є суто розважальним закладом, в умовах пандемії нам довелося його переобладнати під потреби міста. Це великий подвиг – створити тут стільки нових медичних ліжок для пацієнтів. Це означає, що наша система охорони здоров'я здатна піклуватися про усіх жителів країни. Чемпіон Тур де Франс влаштував марафон у власному гаражі. Гонщик Герань Томас родом із Вельса. Він переміг у найпрестижнішому велотурнірі 2018-го. Цьогоріч його скасували через пандемію коронавірусу, тож Томас вирішив здолати ту саму дистанцію, але вдома. Він крутить педалі 36 годин, транслюється в соцмережі і так збирає гроші на допомогу медикам. Каже, що здолати цей виклик буде важче, ніж дистанцію Тур де Франс. Оскільки фактично спортсмен залишається на одному місці півтори доби, а це складно психологічно. Під час марафону Томас встигає давати онлайн-інтерв'ю різним ЗМІ та спілкуватися із прихильниками. Від коронавірусу вилікувалася найстарша пацієнтка у Великій Британії. 106-річну Конні Тітчен госпіталізували ще у березні з підозрою на пневмонію, а пізніше лікарі діагностували у неї COVID-19. Жінка пролежала у шпиталі майже 3 тижні. Каже, сьогодні святкує 2-й день народження. Медперсонал проводжав щасливу бабусю оплесками. Перша річниця пожежі у Нотр-Дамі. У Парижі пролунав знаменитий дзвін як символ стійкості собору та лікарів в умовах пандемії коронавірусу. На якому етапі наразі реставрація собору Паризької Богоматері, розповість Тарас Пилипець.
Уперше за рік від пожежі у Нотр-Дамі для парижан пролунав його дзвін. Найбільшу дзвіницю собору Еммануїл запустили дистанційно. У ринду вдарили, коли стрілка годинника сягнула 8-ї вечора. Рівно рік тому мільйони людей спостерігали, як палає одна з найвідоміших будівель світу. Тепер же щовечора о 8-й французи виходять на свої балкони, щоб подякувати лікарям, які борються з епідемією COVID-19. Це єдина подія, запланована у період карантину, щоб нагадати про пожежу у соборі Нотр-Дам-де-Парі рік тому. Я ухвалив рішення ударити у цей дзвін ще й на знак єдності з французами, які усі разом аплодують тим, хто бореться проти коронавірусу. До пожежі другий за величиною дзвін Франції дзвонив лише під час великих релігійних святкувань, папських візитів та поховань видатних політиків. Востаннє – у 2019-му, коли помер колишній президент країни Жак Ширак. Околиці знаменитого собору – одна з найулюбленіших локацій для прогулянок місцевих жителів та туристів. Нині ж через карантин тут порожньо. Спершу щодня ми бачили, як велися будівельні роботи. Згодом їх ставало все менше і менше. Я люблю прийти сюди і просто помалювати, насолодитися величчю собору. І це допомагає позбутися відчуття шоку через коронавірус. Уже рік архітектори сперечаються щодо вигляду відреставрованого Нотр-Даму. І поки не дійшли згоди, будівля стоїть у полоні рештувань. Президент Франції Еммануель Макрон повідомив, собор повністю буде відновлено до Олімпіади 2024-го. Утім, експерти вважають такі плани не надто реальними. Ще й коронавірус відтермінував реставраційні роботи. Роботи в соборі призупинилися через епідемію коронавірусу щонайменше до середини травня. Ми сподіваємося згодом надолужити згаяний час. Наша мета – повністю відновити Нотр-Дам упродовж 5 років. Однак я не впевнений, що ми впораємося за відведений нам термін. Собор Паризької Богоматері загорівся увечері 15 квітня 2019 року. Язики полум'я буквально проковтнули будівлю. Приборкати вогонь вдалося лише наступного ранку. Історичну пам'ятку пощастило урятувати від повного знищення. Проте у результаті пожежі обвалився знаменитий 93-метровий шпиль собору. Падаючи, його уламки сильно пошкодили покрівлю. Крім того, вигорів увесь дерев'яний інтер'єр Нотр-Даму. За даними слідства, займання спричинили ремонтні роботи, які проводили у будівлі. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Вразити глядачів, не виходячи з дому. Саме це вдалося юним музикантам із Запоріжжя. Як? Розкажуть наші кореспонденти. Це відео симфонічного оркестру Запорізької дитячої філармонії набуває шаленої популярності на місцевих інтернет-пабліках. Відому усьому світові композицію «Let it be» юні музиканти записали вдома. Кожен грав свою партію на своєму інструменті. Фільмували дітей самі батьки. Нам дали спеціальний темп метрономі, і ми по метроному в наушниках грали, тобто в ритм. Відео і звук докупи звела сама керівничка дитячої філармонії. Опанування техніки відеомонтажу виявилось ще тим випробуванням, жартує жінка. Майстеринг я не вмію робити, тому що я не професіонал, такий звуковий майстеринг. Але десь, звісно, когось найскладніше було духові інструменти. Десь там щось підрізали, якісь місця. Ну, в цілому динаміку якусь намагалася також вистроїти. Ідея такого відеоролику спала на думку мамі одного із музикантів. Готові ли ви прийняти участь? І всі діти сказали, да, ми готові, тому що дітям вже скучно сидіти вдома на карантині. А родителі сказали, боже, яка це класна ідея, звісно ж, ми підтримуємо. Саме у ці дні Запорізький дитячий симфонічний оркестр мав гастролювати у сусідньому Дніпрі. Та через карантин у юних музикантів ані концертів, ані повноцінних репетицій. З людьми скучаю взагалі. Так то, коли ми граємо в оркестрі вместе, у нас та атмосфера. З нами є дирижер, з нами працюють. Ми всі вместе, ми робимо красиву музику, всі настроєні, всі вміють слухати. Остаточно не занудьгувати юним музикантам не дають батьки. Щодня заохочують брати до рук інструменти, адже у планах запис нової композиції і нового відеоролику. Да, з 4-ї цифри починайте. Поїхали? Да. І раз, два, три, чотири. Катерина Сирокова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У зоопарку Копенгагена народився рідкісний білий носоріг. Поки звіринець зачинений на карантин, працівники організували трансляцію наживо з вольєра.
Білі носороги – один зі зникаючих видів, представлених у зоопарку. Загалом їх на планеті до 18 тисяч особин. Проживають у Центральній та Південній Африці. У Копенгагені мешкають кілька тварин. 2015-го самиця білого носорога також народила малюка у звіринці вперше за 35 років. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою, бережіть себе і не хворійте. До зустрічі.